7 жовтня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся черговий футбольний матч в рамках чемпіонату першої ліги. На футбольному полі зустрілися дві рівні за силою команди. Суперником ФК «Кремінь» стала вишгородська команда ФК «Дінас», яка випереджала кременчуцьку команду на одне залікове очко. Гра видалась напруженою. Обидві команди віддавали всі свої сили, щоб здобути перемогу. Гра була непростою. Всі хотіли побідити, і одна команда, і вторая, але було видно, що було бажання. Нам треба ще багато працювати. Багато працювати, перестраювати гру, додати в атаки, надіжність в оборону, так що роботи дуже багато. Ця гра показала, що сила команди завжди починається з воротаря та захисту. Спортсмени цих двох ланок відпрацювали надійно та безпомилково. У підсумку матч закінчився безгольовою нічиєю. Все, як треба, сьогодні зробили, але ж ми намагалися сьогодні перемогти. По динаміці, по футболу дуже гарний матч. Попереду треба забивати. Задоволений, що зіграли на ноль нарешті. От, але ж ще працювати і працювати. Суперник достойний, дуже якісна команда, вона дуже якісно грає вдома. Молода, амбіційна, новий тренер. Мені здається, що сьогодні ми, ну, скажімо так, запровалили той футбол, який не дав їм можливості розкрити свою якість. В результаті ФК «Кремінь» здобув перші очки на домашній арені та перервав свою програшну серію, яка тривала 4 матчі поспіль. Свій наступний матч у чемпіонаті кременчуцька команда зіграє на виїзді 13 жовтня з сумською «Вікторією». Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.